Запобіжний захід водієві, який в Шепетівці збив матір з дитиною, вибрав місцевий районний суд. Під вартою підозрюваний буде 2 місяці. Повідомлення про це є на сайті прокуратури Хмельниччини. Нагадаю, ввечері 1 січня «Мерседес» вилетів на тротуар, де жінка везла у візочку свою дворічну доньку. Матір загинула на місці. За життя дівчинки нині борються лікарі.